За пультом радіостанції Юлія Гуцко та Вікторія Тарнавська. Першу радіопередачу розпочинають з молитви. Отець Василь Собчук освячує приміщення радіостудії. Заступник голови Великогаївської об'єднаної територіальної громади Галина Кравченюк розповідає, Товстолузька школа першою реалізувала один з чотирьох проєктів переможців. Це є один з переможців нашого конкурсу громадського бюджету, який ми запровадили минулого року у рамках проєкту «Американського добре». І з 22 проєктів, які подавалися на цей конкурс, шкільне радіо є одним з переможців. За нього проголосували 157 жителів громад. Над проєктом створення шкільного радіо працювали і вчителі, і учні, і батьки. Ми зібралися разом, обговорили ідею, написали заявку і подали на конкурс програму «Громадський бюджет Великогаївської громади». Це нам потрібно для того, щоб більшість повідомляти учнів, інформацію насичувати, щоб були музичні перерви, танцювальні перерви, коли вчителі з учнями можуть потанцювати на перервах, а також багато привітати, насичити більшість інформацією. Можна використати в навчальному процесі більшість привихованих заходах. Дуже рада, що в нас в школі з'явилося радіо. Ми зможемо на перервах танцювати з вчителями, музику слухати і зробити собі такий відпочинок, музичний відпочинок. Написати проект школі допоміг експерт програми «Добре» Гжегош Дзіарський. Помагалишми радше посередньо. Власне, мешканці громади визначили, що пріоритет є освіта і такі освітянські ініціативи. Ось ініціативи, які йдуть від самих дітей, це були тим прикладом, як вдало розвивається громада. Серед перших учасників радіоефіру – учні школи Валентина Матушевська, Олеся Смільська, Юрій Сачик та Максим Кравець. Вони читають гумурески. У рубриці «Хвилина слави» ведучі розповідають про шкільні здобутки. По завершенні випуску діляться враженнями. Чути себе в радіо ведучою було дуже хвилююче, але й дуже цікаво. Радіо – це завжди хороша можливість якось проявити себе, розвинути певні навички у мовленнєвій сфері. І взагалі для загального розвитку плануємо робити коротенькі радіопередачі кожного дня і залучати якнайбільше нових учасників. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини.